Флешмоби, концерти, майстер-класи, дитяче шоу, барабанна хода та виставка сімейних цінностей. Так павлоградці відсвяткували День визволення міста та річницю заснування Павлограда. Розпочали з покладання квітів до пам'ятника вічному вогню. Долучилися до організації свята і представники ДТЕК. До Дня міста разом з міською владою провели масштабний фестиваль «Павлоградський оберіг». Головна мета свята – привернути увагу городян до сімейних цінностей. Мы считаем, что это очень важно сейчас, именно поддержка вот семейных ценностей, пропаганда семейных ценностей. Потому что, ну что для человека самое главное в жизни, да? Это его семья. Я считаю, что это очень важно, возрождать традиции, старые традиции. Много было, люди ведь творили традиции, исходя из жизненного опыта, своего жизненного опыта. Где-то что-то мы, наверное, упустили в силу того интенсивности жизни. Участь в організації фестивалю узяли і найактивніші родини Павлограда. Пані Оксана з дітьми представила колекцію власноруч створених сімейних оберігів та сувенірів, хвалиться найцікавішими роботами. Сусід у нас розводить страуса. Зразу посетила мисль розписати страусіні яйця. Це красиво. Об'ємно, видно іздалека, завжди украсить ваш дом. До фестивалю долучилася уся сім'я місцевих активістів Турбініних. Мама та донька – ведучі фестивалю, тато – постановник танців, а найменший Пилип грає на флейті. А це родина Білоус. Двоє найменших дівчаток – учасниці танцювального ансамблю. Старша сестра виконує пісню, з якою перемогла на пісенному фестивалі у Польщі. Кольорові ярма На фестивалі більше як 20 локацій. Тут і боді-арт-розпис, і майстер-класи з орігамі та малювання, виставки, концерти, майданчики для проведення народних обрядів та флешмоби. Родзинка свята – барабанна хода з київськими музикантами. На інструменті у барабанному колі міг кожен. Разом з дітьми свої вміння випробували і міські депутати. Все прекрасно. Улыбки детворы, вообще они прям фанатично в эти барабаны, как вроде это очень важное дело в их жизни. В общем, организаторам получилось платить хоть вот тот круг, который был. Попробовал барабаны, так что ну, произвели впечатление на меня. Судя по тому, что я смотрю, и судя по тому, какая реклама, что еще будет, предстоит, по-моему, праздник, такого еще праздник Дня города в Павлограде не было. Окрім організації масштабних свят, компанія ДТЕК допомагає владі створювати комфортні умови для життя городян. За 7 років співпраці підприємство інвестувало понад 100 мільйонів гривень в соціальні проекти. Усі вони спрямовані на розвиток, навчання, медицини та відбудову інфраструктури міст та сіл Дніпропетровщини. Це енергоефективні школи. Це громада своїми руками, вже полюбившися всім жителями нашого регіону. Коли власть, бізнес і суспільство об'єднуються на результат улучшення життя, це дає дуже хороші позитивні моменти. Подібний фестиваль представники компанії ДТЕК напередодні провели в Тернівці та Першотравенську. Кажуть, наймасштабніший павлоградський оберіг. Свято зібрало близько 50 тисяч містян.